бачу, Геру. Чого не бачу? Ну, що панове? Не знаю. Не бачу нічого. Ага, ота. Прошло. Так, а ти я не маю. Де ти? Я тут. Побереш. Вихід із Забирай, на приходять тільки руки. Руки, руки. Та я знаю. Ну, тобі видно? Вийди, тримай. Тримай. Не мене тримай, а що тримай? О, господи. Фу, нарешті. Ніколи нічого не робить. Вже давно ти сказав, треба змінити цю проводу. Ніхто нічого, ніхто нічого не хоче робити за мною. Ти вже снідала? Ні. Хіба ти не голодна? На кухні нічого не лишається, крім шматочка старого сиру. Казала, будь обережніше. Слухай, ти можеш тихіше? Вона ж молиться. Та й молиться, молиться. Я теж зараз. Але ж вона просить Бога, щоб він позбавив її хвороби. Вона зовсім не хвора.
Вона тяжко хвора. Бой мучили її в лівій груді. Протягом 2 місяців, а тепер з'ясувалося, що в неї проблема. Дуже серйозна. А я їй зовсім не вірю. О. Вона зараз пригнічена, тому думаю, що в неї проблема буде. Вчора після допиту вона прийшла така розгублена. Чому ж це? Не знаю, сказала, що слідчий був до неї вороже настроєний. Слідчий, слідчий. На що гадала, що він буде квіти дарувати і ніжні слова? Ми втрачаємо впевненість. Ти знаєш, 2 дні тому з підвалу вигнали матір з дітьми. Сказали, щоб вони покинули Німеччину. Їм абсолютно байдуже, що в них немає грошей на дорогу. Тиждень тому вигнали курдів. Позаганяли до вантажівок і викинули їх на кордоні. Боже, як це все огидно, це все брудно. Я так прошу. Та слідчі, що мене допитували просто подібно до свинів, яку ясно. Все питали, чого ви сюди приїхали? Чого ви приїхали? Мріяли про цю Німеччину. Боже, на те, що мене допитували, посмішка не сходила з його обличчя. Все це робиться тільки для того. Для того, щоб залякати нас, от і все. Розумієш, от і все. Знаєш, я чула, що у Швеції і Голландії на нас більше співчуття, ніж тут в Німеччині. Це тому, що там більше місця на кладовище. В Голландії, наприклад, небіжчика кладуть на катафалк, везуть місто. І там на кладовище кидають до могили. А в Німеччині кидають мертвяка прямо на катафалк, який запряжено мертвих коней. І везуть його дорогами апокаліпсису. Ні, я більше не можу. Я не можу більше там жити. Я не можу там постійно більше мені. Я не можу. Ну, чого ти смієшся? Ну, я не можу. Мені навіть це просто підпад. Я хочу гуляти, що врешті-решті. Я хочу гуляти. Я хочу жити нормально. Нормально людським життям. Там що буде вибувати. Треба бути дужками. Мар'ям, я прошу тебе. Мар'ям, я прошу тебе, припини. Я прошу тебе, припини. Thank you.
Якщо я помру, відвези мене на батьківщину. А Триста не помирає, це ж логічно. Ну, звичайно, ми не можемо померти. Ми вже отримали велику благодать від Аллаха. Ми вже мертві, так? Знаєш, Міна, я ніяк не розумію. Мене постійно дратує мовчанка моя, вона постійно почує. Так вона молиться, вона молиться. Вона дуже така одна вуха молиться, друг духи, про що ви? Що, вона хвора, я її почула. А я не вірю. Молиться за вас дуже, та за що я ну, вона ж буде почути. А я хочу, щоб вона її чула. Ти пожалій, дівчинка. Тільки й приносить найсправжню насолоду.
Отже, ти згадала подругу? Зовсім ні. Я їй допомогла. Я? А я витравила з її голови дурний дурман любові. Ось все. Він не любить її. Він нічого до неї не відчуває. А що ж він тоді з нею робить, а? І? Тренується. Пошила! Мар'я до нас прийшов. Мар'я прийшов. Хто до нас прийшов? Мовчи же. Мар'я, я що, Мар'я? Мар'ян? Мар'ян, що ти робиш? Я хочу зібрати свою валізку. Навіщо? Я хочу поїхати додому, повернутися на батьківщину. Про яку батьківщину ти говориш? Я прийняла моє покарання. Про яке покарання ти говориш, Мар'ян? За те, що з батьківщини тебе за це не карають. Я прийму там будь-яке покарання на лінію. Ну що ви, що це не ладі? У проституції чи зраді? Так, я буває просто хочу, буває все, що там без спокійного життя. Де він? Де він, ти збор? Ти повинна його тут знайти, тут. Мар'ян! Ти повинна його тут, немає іншого виходу. Мар'ян, якщо ти йдеш через мене, я прошу тебе своє вибачення, Леся. Я забігла, як те, що молиться, а я шльондра. Віддавай мені мою кредитку, мою тебе дорогу. Про результати медогляду.
Чому ви мені не вірите? Тіло моє слабе. Сили залишаєте. Тут усі мали в одних рідних. Там у мене не батьківщина, не близько тіла. Більше співчуття, ніж у цих мерзотників слідчих. Ви ж не бачите, як вони не зустріються. Хвороба мене вб'є, дозвіл на мою реанімацію вже не знадобиться. А найсумніше те, що Саша не буде. Чому, до речі, я покахала його, я віддала йому все, що я мала своє. Я проклятую тебе, я проклятую тебе, колеги! Він як та хвороба, що не буває, розумієш? Як я можу його забути? Як я можу його забути? Його поцілунки, його подих, його силу. Я просила тебе прибирати! Рекану! Ця зробила, що вона час за мною. Вона правила, що моє кохання зів'яла, вона добилася свого, вона досягла, вона вже тепер радіти. А я тепер... Я втратила всі свої надії, я втратила мрію бути разом з людиною, яку я кохаю. Я втратила надії народити дитину. Заспокойся, я благаю тебе, заспокойся. Ну ти ж знаєш, що Аллах визначає всі наші долі наперед. З нашого дитинства, але Аллах, він не може змиритися з тим, що зі мною сталося. Я більше вірю в те, що Аллах, він не може послати мені таку долю. Ну ти ж знаєш прощання і розлука. Це все Аллах. Аллах все визначає. Так. Ти ж віриш? Це не як я вірю. Молитися і не вірити. Я вірю, що Аллах почує мої молитви. І він вкладе в його серце крапельничку. Хто знає, коли йде зустріну коханого чоловіка. Але я зустріну. Ти ще зустрінеш когось іншого. Я не хочу нікого більше зустрічати. Я кохаю тільки його. Ну не перебільшуй, я прошу тебе. Не перебільшуй, моя. Ні, я хочу тільки один. Він, щоб поговорили тільки одного його. Ну що ж нам тоді робити? Я не буду з ним говорити. Марія, встань, я не буду з ним говорити. Марія, ну що ти? Я пропоную тобі помолитися за того, кого з нами немає. І все буде добре. Ось так. Моя гарненька. Краще. Ось так. Ти що думаєш, що ти одна страждаєш? Так, ти не одна страждаєш. Кожного своє добре, свої історії. Хочеш, я тобі розкажу свою історію? Хочеш? Ти будеш слухати? Так. Маленьку історію з мого життя. Райхано, дай мені. Чим укритися, дай мені. Театр мадам Аніни. Крісло? Крісло. Крісло? І окуляри. Так. З вашого дозволу слухати я не буду. У мене є більш приємніші справи. Театр? Мадам? Знаєш, Мар'яму, коли я згадую, як я сюди їхала, моє тіло починає тремтіти. Перед очима постають жахливі картини моєї кривавої подорожі. Я бачу плач дітей, я чую крики матерів. Я бачу насильницьку смерть, голод, пароплав, який забирає в безодню моря невинні людські душі.
не знаю, як я... Чому я залишилася живою в цьому пеклі? Тому що Аллах так захотів. Він побачив, як я люблю життя. Він побачив, як я... Як я сумую за свою батьківщину. Я не потребую нічого з відчуття. Не плач, моя, не плач. Так.
не плачу, якими величезними немилими проблеми я впораюсь із ними сама. О, ну, тоді ти мусиш бути вільною, сміливою. Вільна, сміливо. Знаєш, я працювала деякий час у лікарнях, але жодного разу не бачила такої пригніченої жінки, як ти. Я завжди така, я таким чином висловлюю своє незадоволення до цього світу. Знаєш, я не кажу, що я люблю тебе чи ненавиджу. Врешті-решт, ми лише заручники цього підвалу. Хочемо ми того чи ні, у нас не залишилося нічого. Окрім цього старого шмаття, недобалих цигарок, та ще й до того ж цього мерзенні свічі. Вони постійно псують мені нерви. Тому нам треба бути обережними висловленнями. Я намагалася, але в мене нічого не виходить. Мене страшенно мучить, що я можу знаходитися тут, але я і назад не хочу, я між життям і смертю. Все так трудно. Я від цього і захворіла. Кажу, що ти собі все просто береш близько до голови. Ти зовсім не хвора. Я хвора, я хвора душею і тілом. Ой, ну і що тепер? Ой, я не знаю. Якби це сталося в мене вдома, я б терпіла скільки завгодно. Коли моя мама, мої брати так далеко, я не можу нічого діяти. Ой, це так складно. Але ж ти віруюча? Аллах тому свідок. Не знаю, як я молюся йому, стоячи перед ним на колінах. Я дуже довго стою перед ним на колінах, не лише коли молюся. Я кладу лоба на землю і плачу. Я розмовляю з землею, ніби замолюючи перед нею свої гріхи. Це як освічення самі собі. Марія, молитва – це мій поклик. Земля – це мій прихисток. Коли це скінчується? Марія, а ти говориш з Аллахом? Завжди говорю. І він тобі щось відповідає? Так. Він тихо проникає в мене, як ніжний шепіт мого коханого в холодній морці ночі. Він відповідає на твої молитви? Гадаю, що так. Я молюся йому. Я прошу, аби він не залишав мене. І не відвертався від мене, не вважав мене грішницею. Грішниця. Грішниця. Можливо, його обурило те, що я залишила батьківщину. Адже залишити батьківщину – це як... Це як... Не вирівково говорити. Батьківщина. Про яку батьківщину ти говориш? Про голод, ліквідацію, чи може про синів твоєї батьківщини, які вбивають в тобі дитину? Вони на очах у Юрби ріжуть твою дитину, а ти говориш про батьківщину і про Аллаха. Ставлять тебе на залізний поміст посеред Майдану, звинувачують в проституції, а ти... Чому тобі не висловити Аллаху свій протест, а? Своє обурення? Ти не пам'ятаєш, як принесли твого брата, а? Ти не пам'ятаєш, як вам не дозволили його оплакувати? Як вам не дозволили оплакувати? Говориш про Аллаха! Аллах все бачить. Чому він їх не карає? Він покарає. Коли? Коли я хочу це бачити? Коли? Апокаліпсис, коли настане кінець світу. Апокаліпсис? Твоє, моє життя, аміни. Не є апокаліпсис, отут, ні? Богохульство. Марія, знаєш,
Моя віра вже давно стала сумнівною. Я вірю тільки у себе. І все. Не гріши, прошу тебе. Я не буду з тобою сперечатися. Я вже давно. Я надто стомилася. Стомилася? Чого ти ж себе не чекала? Мені так. Іноді здавалося, що у тебе немає ні душі, ні серця. Про мене багато хто так думає. Так. А я так не можу, мене надто м'яка вдача. Та знаю свою м'якість. Альбосні розповідав мені. Альбосні? Так, Альбосні. Ти знайома з Альбосні? Я знайома з Альбосні. Ти вже забула, що я до три місяці до того прилізла? Чому ти мені про нього розповідаєш тільки тепер? Ти ще злякалася? А? Ні, я не злякалася. Ні, ти злякалася, подивися в зеркало, ти як зблідла. Ну? Чого, хлопці, я зблідла. Я прагнула, щоб квітка кохання розквітла в моєму серці, але той цвіт, він швидко зів'яв. Давай, давай, врешті раз поговоримо відверто. Давай, може, треба. Я намагалася подолати той відчай, в якому я тут постійно перебувала. Я зустріла і покохала одну людину. Мені здалося, що це взаємно. Доля звела нас, і я молилася, аби ми назавжди залишалися разом. Спочатку ми говорили з ним про релігію, про політику, про іслам. Це ще Альбосні ви говорили про релігію, про іслам, так? Клянусь тобі Всевишнім Аллахом, я і гадки спочатку не мала ні про яку близькість. Все це сталося якось випадково. Я якось зайшла до нього в кімнату. Він простягнув руку до моїх грудей, я відсахнулася. А потім, коли я опинилася в обіймах Альбосні, я вже нічого не могла вдіяти. Я... Коли він поцілував мене, я стала ніби божевільна. Я закохалася в нього. І от коли він став моїм подихом, моєю кров'ю, моїм тілом, він покинув мене. Невже ти не розумієш, який це біль? Прагнути кохання і не відчувати нічого. Чому я не можу бути з людиною, яку я кохаю? Я від того дня як божевільна. Я казала тобі, що я хвора, я хвора. Я від того дня захворіла. І почала тікати від сьогодення у минуле. Туди, до мого будинку, до моєї мами, до мого улюбленого гранатового дерева, яке я щодня поливала. Знаєш, Маріам, ти мені... Ти вибач мені, я іноді справді, я буваю різкою, але... Так, тому що ти жорстока. Я жорстока. Я жорстока. Втім, я повинна бути такою, щоб вижити тут. Знаєш, коли я приїхала сюди, я не думала, що все для мене вернеться тут на пекло. Думала, тільки подорож, все. Мені здавалося, що співчуття потрібно там, хто лишився в нас вдома, там тільки наші кати вони. Вони весь час намагаються зняти м'ясо з накішки з голови. А втім я мушу бути сильна. Ну давай, все. Давай я тобі там чаю і покладу тебе спати. Все, раз. Скільки разів я тебе... Ну все, я більше не буду курити, все! Я там, де пара де ж Ромео мій! Ромео!
Ніна. Ніна? Аміна? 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 Це нормально, Аміна? Аміна? Тоді я скажу батьківщину.
Батьківщина. Батьківщина моя. Сьогодні в мене день народження.
Ти ніколи не спитала мене, що болить у мені, а? Чому ти не спитаєш мене, чому я приїхала сюди? Марія, хіба молитва не є та, сила, яка вчить любити ближнього, а, Марія? Наше місто, як окупанти
вдиралися в домівки, розстрілювали усіх, кого бачили. 15 озброєних вояків вірвалися в наш будинок. Вони потрощили там усе, що було. Потім схопили мого бідолашного батька. Витягли його і кинули перед будинком. Потім витягли мене. Примусили мене зняти чадру. Порвали на мені сорочку, спідницю. І залишили так стояти під дощем. 3 години. Я стояла ніби гола. І батько не витримав і помер від цієї картини. А потім один із солдатів підійшов до мене і прикладом автомата з усієї сили стукнув мене в груди. Білі досі не щухає. Аміна. Аміна. Завтра мене прооперують. Якщо я помру, яким мені зараз удається цей син. Великою сценою, де посередині трони, штучні квітки, принцеси без груди, чоловіки озброєні до зубів, хлопчиська, що граються автоматами.
як це тяжко розповідати жінці, яка тобі не може відповісти. Морзи.